дорогі колеги. Хочу подякувати пану Олександру за можливість поділитися своїми думками про діяльність Верховної Ради України. Зараз ми знаходимося з колегами, з подругами, ми знаходимося на знімальному майданчику біля села Тудорів. І кілька моїх запитань до мешканців, ну, відповіді були очікувані. Вони не знають ні свого депутата, ні те, чим займається Верховна Рада, для чого вона потрібна. Ще один молодий колега сказав, що враження ніякі туди-сюди. Ну, тобто, з одного боку, це добре, коли люди не переймаються тим, чим займається Верховна Рада, а з іншого боку, вони не очікують нічого доброго. Це попри те, що обранці, ну, скажімо так, народні обранці мали би відповідати своєму визначенню і займатися законотворчою діяльністю, але коли в селі немає інтернету, коли в селі немає доріг, коли ніякого покращення обіцяного нема, це найкраща оцінка діяльності Верховної Ради. В березні сталося, як на мене, знакова подія. Цей світ покинув народний депутат України першого скликання Микола Іванович Коробко, який, як на мене, був взірцем депутата, який, попри те, що він закінчив свою виборчу каденцію, до останнього дня він працював і над законопроектами в галузі, в першу чергу екології, в другу чергу це все, що стосувалося прав людини. І зараз осиротів фестиваль, міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс», зараз осиротів екологічний рух. І знову ж таки, це було знаково, що пішла людина високої моралі, фантастично працездатна, але жоден з депутатів, діючих депутатів, не відгукнувся на, ну, не зауважив ту подію. І це ще один такий символ того, що депутати живуть на іншій планеті, ніж живуть громадяни України. Ну, а з іншого боку, хто сказав, що депутат має бути мудрий? Депутат має бути народний. От, це якась така, з одного боку, сумна констатація фактів, а з іншого боку, і нам не варто очікувати чогось надзвичайного від теперішнього складу, від теперішніх обранців. Нам потрібно робити своє і садити дерева. І коли робити вибір робити правильний. Я більш ніж переконаний, що серед учасників нашого зібрання, як і серед учасників нашої знімальної групи, є люди, які достойні бути народними депутатами, оскільки вони переймаються народним болем і вони переймаються законотворчістю.